Слава Україні! Героям слава! Дуже дякуємо. Сідайте, будь ласка. Доброго дня. Нам дуже приємно сьогодні. Це такий особливий день, тому що дуже особливе нагородження вперше в Україні. Мені приємно разом сьогодні з Оленою нагородити вас новою відзнакою президента України, майбутнє України. Ви наше майбутнє. І ми дуже пишаємось, я дуже пишаюсь, що у нас такі діти з такими цінностями, з таким відчуттям правильного. Я впевнений, що без таких, як ви, я вже бачу, як дуже серйозно на мене дивляться ваші батьки, без таких, як ви, і таких батьків, як ваші. Так, я впевнений, що у нас не було б такого сильного, гідного покоління дорослих українців, які так гідно відстоюють державу і захищають життя, і захищають нашу прекрасну Україну. І ми їм дуже вдячні. І тому я хотів би вам подякувати за ваші вчинки, за вашу сміливість, за вашу, напевно, найголовніше небайдужість. Дякуємо за це. Впевнений, що це дуже гарна традиція, стане традицією, тому що у нас багато прекрасних, сильних, сміливих, гідних українців і україночок в державі. Дякуємо і ще раз дуже вітаємо. Слава Україні! Будь ласка. Дякую, я всіх вітаю, дуже раді вас бачити. Певне, що ви його запам'ятаєте. Літній день, коли ви стали героями. Насправді героями ви стали тоді, коли зробили ті кроки, які ви зробили. І хочу, щоб ви пам'ятали, що герої – це не ті, хто не боїться, і не ті, хто ніколи не плаче, а ті, хто навіть коли боїться, все ж таки робить правильний вчинок. Я хочу ще раз вам за це подякувати, за ваші вчинки, за те, що ви такі. І також хочу подякувати вашим батькам, вашим вихователям, вашим вчителям, вашим друзям, завдяки яким також ви саме такі, якими ми зараз пишаємося. Ця нагорода називається «Майбутнє України», і я впевнена, що завдяки вам наше майбутнє буде просто блискучим, яскравим і вже ж щасливим. Дякую вам і ще раз вас вітаю. Пане президенте, хотів задати питання. Я коли перебував в окупації, я намагався підняти дух, щоб діти вони не переходили на бік окупантів. І от в мене є друзі зараз там в окупації, я з ними спілкуюсь. І знаєте, В інтернеті чи по телефону? Так, в інтернеті. І от інколи, знаєте, вже не вистачає слів, не можу підібрати слова, щоб їх якось підбадьорити ще. Як ви знаходите слова? Ви кожен день ви звертаєтесь до людей, до українців з мотивацією якоюсь. Де ви берете ці слова? Напевно, життя більшості. Я проживаю цей день, проживаю і розумію, що я... По-перше, я розумію, що я роблю. Я розумію, в мене багато дійсно зустрічей, є рішення вдалі. Буває позитив, буває по-іншому, буває негатив. Знаєш, як сьогодні приліт там в Суми. Тобто є різні емоції. Я намагаюся ділитися тим, що є, і те, що може піднімати дух людей. Я просто проживаю, у мене немає вихідних, в принципі. І тому я цей день працюю, у мене все, що в мене є, все, що виходить, я ділюсь цим з людьми. Тому що я вважаю, що президент повинен спілкуватися з людьми, і люди знають, що вони так само вони працюють. Хтось служить, хтось працює, хтось навчається. Ми щоденно боремося. Я думаю, що це важливо, відчуття, що твій президент з тобою, а не десь там, знаєш, на дачі або в іншій країні загорає, або щось що. Мені здається, це найважливіше. Я знаю, що до війни ви також могли знайти час позайматися там чимось, якимось спортом. Чи є у вас зараз якийсь час під час війни, щоб ось... Я завжди трішки часу
для якогось тренування. Я чесно називаю це не спортом, а фізичною культурою, тому що я в секцію не входжу і на змаганнях не виступаю. Хоча це було, напевно, в вашому віці, коли я був в такому віці. Я дуже люблю фізичну культуру, вона дуже допомагає, стимулює. По-перше, стимулює до життя, тому що є енергія. Спорт, будь-які фізичні вправи, вони дають енергію, це правда. А друге, це все-таки фокусує тебе на головних речах, тому що адреналін уходить, зайві емоції уходять, ти спокійний. Такі види спорту, якими ви займаєтесь, я вважаю, що незважаючи на стать, в принципі, будь-які такі вправи, вони важливі. Тому що тримати себе в руках в найскладніших ситуаціях, це значить тренуватися в ситуаціях простих. І спорт – це один з майданчиків. Як ви приймаєте складні рішення? Ну от перед вами якийсь важкий вибір. Як ви приймаєте рішення? Здається, мої методи не дуже відрізняються від інших людей. Я раджуся. Я щаслива, що мені є з ким порадити. Якщо я маю сумніви, я буду радитися. Це не завжди я буду приймати рішення, як він мені скаже. Але якщо я сумніваюся і він сумнівається, треба ще подумати. Але в інших випадках я вже ж зважую свої сили, чи можу я досягти результату конкретно, чи це просто буде ризик. Насправді зараз з цим легше, тому що в цей страшний для нас всіх період важкі рішення – це здебільшого ціннісні рішення. Це ти робиш те, що ти віриш, і відкидаєш те, що ти не віриш. Це не те, що там не знаю, обрати професію, як для вас зараз складне завдання. Це дуже складно. Чесно кажучи, я до кінця свій вибір навіть, може, і зараз не зробила. Тому що шлях може змінюватися. Це обрати людину, з якою ти зв'яжеш своє життя надовго або на все життя. Це також дуже складне рішення. І мені здається, тут немає правильних 100% рішень, тому що це все тільки ти маєш відчути. Відчуваєш, що дійсно це твої, тоді треба робити. Якщо мене інтуїція також на інтуїцію покладається. І якщо я відчуваю, що щось занадто все класно виглядає, так не може бути. Я починаю роздумувати і час від часу я знаходжу, що мене зупиняло. Вам збереглася українська нація, і взагалі вона вам дуже захоплюється. Передавайте. Я передам їй цей життя. Друзі, Дар'я, останні фото.